Травесті Діва Монро перевтілилася у Людмилу Гурченко. Для зйомок у новому сезоні наймістичнішого серіалу каналу «Україна. Реальна містика» ведуча рубрики «Зіркового шляху» в пику від Монро приміряла на себе новий образ. Друзья мои, всем привет! Я неугомонная Монро, и только что закончились съемки в одном из эпизодов сериала «Реальная мистика». Это мой дебют в этом сериале. За сюжетом Віра Іванівна надягла на себе окуляри з потойбічного світу, в яких видно давно померлих людей. І побачила в офісі «Реальної містики» свою улюблену актрису Людмилу Гурченко. Насправді ж, це була Монро. Забавный такой сериал, нетривиальный сюжет. Я люблю все мистическое, детективное. Что? Играю себя, но немножко такой вот отсыл к образу Людмилы Марковны Гурченко. Прем'єра нового епізоду за участю Монро чекає усіх глядачів вже у новому сезоні улюбленого серіалу українців «Реальна містика». Не пропустите новые серии «Реальной мистики» на каналі «Україна».